1 серпня преподобної матері нашої Макрини, сестри святого Василія Великого. У житті святого Василія Великого ми згадували, що майже вся його родина була свята. Нині споминаємо найстаршу сестру святого Василія Макрину. Щасливі батьки, які самі стали святими і до святості привели своїх дітей. Батько святих Василія і Макрини – на ім'я Василій був чоловіком великої вченості. І ще більшого благочестя він був першим учителем Василія. Він послав його до школи, а помер тоді, коли Василій був в Атенах. Кілька слів слід сказати про матір святих Василія і Макрини. Святу Емілію, дочка і сповідника за Христову віру, залишилася круглою сиротою. До того ж без маєтку, який забрали мучителі її батьків. Прекрасна лицем, чисто душею і серцем, надзвичайно освічена і начитана, попри молодий вік, у святому письмі Емілія вийшла заміж за молодого адвоката Василія під началом свекрухи, святої Макрини, старшої жінки, надзвичайно розумної душа Емілії стала на дорогу досконалості. Макрина старша взялася також за виховання її дітей, найстаршої Теклі, яку згодом назвуть Макриною на честь її бабусі, і Василія. Святий Василій не раз визнавав, як він завдячує своїй бабусі і матері, одному з його з листів читаємо те розуміння Бога, яке я набув молодості від своєї блаженної матері і бабусі Макрини, залишилося в мені донині. Бог поблагословив подружжя святого Василія, батька і святої Емілії, 10 дітьми. Найстаршою була Текля, Макрина, наймолодшим Петром, який народився вже після смерти батька. Бог наділив також достатком, вони мали землі в Понті, Каппадокії і Мелії в Арменії. Як свята Емілія виховала своїх дітей, про це свідчить слова Григорія Богослова, вона подарувала світові стільки таких світильників, синів і дочок, живучи у подружжі і в дійстві, вона щаслива і плодовита, як ніхто. 3 славних священників, 1 ученицю в тайнах душ пастирця і цілий лик набожитель. Подиво гідне, яка то багата родина Емілії, благочестива кров Емілії – власність Христа, а нагорода її – благочестя, слава її синів. Ось такою була матір Теклі, яку далі вже будемо називати Макриною. Бабуся її матір виховувала її дуже старанно. Першою книжкою, з якою вона вчилася, був псалтир. Піднесення псалми царя Давида були її першою молитвою. Мати вибрала з проповідок Соломона та з інших богонатхнених книг певні місця, і Макрина вчила їх на пам'ять. Вона не читала пустих світських без вартісті книжок, хоч робила поступ у різних поважних науках. Попри науку, Макрина займалася домашнім господарством, хоч були вони люди заможні і мали доволі слуг, однак знали, що молитва без праці не є угодна Богу. Тож діти найбагатших християнських родин працювали так само, як і слуги, яких вважали членами родини, і з якими єднала їх спільна молитва, спільна трапеза і спільна любов. Макрина була знаменита ткаля, її полотна і вишивки викликали загальний подив. А що Бог дав їй незвичайну вроду, то вже тоді, коли їй виповнилось 15 років, не бракувало чесних юнаків і хотіли одружитися з нею. Вона вибрала одного і заручилася з ним. Та іншого була Божа воля, її суджений перед весіллям помер. Тоді Макрина вирішила не виходити заміж, а посвятити своє дівництво Господу Богу. Тим, хто намовляє її одружитися з кимось іншим, вона говорила так: «Наречений мій не помер, він живе з Богом, і я маю надію побачити його після воскресіння. Смерть – лише подорож у далекий край, і було би несправедливо не зберегти йому вірності». І так залишилася вона дівицею, цілковито посвятившись родині, бо недовзі помер і батько. Вона допомагала матері у вихованні молодших дітей, особливо брата Петра, якого сама з часом підготувала до школи. Макрина
відзначалася силою духа у різне випробування життя. Вона підтримувала всю родину. При цьому не припиняла трудитися. Усі слуги не змозі були зробити стільки, як вона одна. Макрина вміла цінувати час, значна частина якого, попри буденні заняття, відводила на молитву і читання Святого Письма. Тоді люди серед щоденних турбот не забули про Бога. Вони знали, що не самим хлібом живе чоловік, що й душа потребує підкріплення. Вони щоденно ходили до церкви, читали святі книги і заходили час на діла милосердя. Якось так було, що їм усього вистачало. Добре волосся, ліпше, як нині. Хоч і тоді тягарі не бракувало. Бог благословив їх у тому. Тоді Мокрина, у тому вся тайна. А коли сестра повиходили сестри заміж, а брати вже не потребували материнської опіки, тоді Мокрина мовила братів зректися цього світу. Вони побудували невеличкий монастир у Понті, мальовничі околиці на берегу ріки Ірис, поблизу гори Івора, у підніжжі якої згодом оселився Василій Великий. Свою частку майна вони роздали убогим, невільників відпустили на волю. Разом з ним у монастирі осіли кілька побожних жінок і кілька в минулому невільних служанок, які самі захотіли служити Господу. Життя не описав Григорій Богослов у своїй песні на честь святої Емілії. Не було в тому монастирі жодної різниці щодо страв і напої. Всі мали однакові келії і однакову богу одежу. Нерівність роду, становища, маєтку тут не мало жодної ваги. Життя, яке вони провадили, було таке святе, чесноти, такі високі, що не вміють того описати. Їхня докладність у денних, нічних богослужіння цілкото відповідала ревності, якою вони горіли. Їх можна було порівняти з тим блаженними душами, що звільнилися з оков тіла і летять в небо. Серця їх були такі очищені від всього земного, що вони, можна сказати, жили як ангели. Не можна було у них розгладіти навіть ознак гніву, заздрості, підозрюваності або ненависті. Вони відкинули від себе всю світську суєту, спрагу почести, слави, блиску. Їхня насолода полягала в стриманості, слава – невідомості, багатство – бідності, сила – в немочі. Усе, що від світу вони стріпнули з себе, як порох. Вони цінували кожну хвилину. Заняття їхнім була молитва і співання псалмів, що не припинялося ні день, ні вночі. У цьому преподобна Макрина осягнула найбільшої досконалості. Бог хотів досвідчити її хрестом терпіння. І ось брат Навкратій раптово загинув на лугах разом з одним слугою. Макрина зуміла увесь свій природний людський, однак святий біль заховати у своєму серці, щоб підтримати матір, для якої той удар був дуже тяжким, як пише святий Григорій Богослов. Не було ані плачу, ані стогану, ані слід, ані інших звичайних проявів глибокого горя матері і сестри. Було лише усе достойне жінок, що посвятилися Богу. Серед такого життя свята Емілія померла 8 травня 375 році. При її смерті були святий Петро, її син і свята Макрина. Свята Емілія вмирала так, як жила, цілковито поклавшись на Божу волю. Вона благословила своїх дітей і молилася. Попросила лише, щоб поховали її поруч з мощами її чоловіка, святого Василія. І так сталося. А через 4 роки помер Василій Великий, погас світич Христової Церкви і слава людського роду. Минуло кілька місяців, як смертельна хвороба прикувала до ложі і преподобну Макрину. При її смерті був святий Григорій Низький, її брат. 8 років вони не бачилися, бо святий Григорій був відправлено в вигнання, де багато страждав від аріан і безбожного імператора Валента. Щойно відбувся помісний собор у Антіохії, в якому він брав участь і при тій нагоді вирішив відвідати свою сестру Макрину. Однак прийшов лише для того, щоб замкнути її очі. Її смерть він описав з такими почуттям смиренням любові і людського жалю, відданого Божій волі, що читаючи той опис, на очі навертаються сльози.
і ті сльози були найкращою жертвою складеної пам'ять преподобної Макрини. За день до приходу, оповідає святий Григорій, я мав видіння. Мені здавалося, що несу в руках мученицькі мощі, і що вони випромінюють таке яскраве світло, що не сила дивитися на них. Мені тричі тої ночі повторилось таке видіння. Я не міг зрозуміти, що воно означає, лиш відчував на серці велику тугу. Наближаючись до монастиря, в якому моя сестра провадила ангельське життя, від одного перехожого я довідався, що вона хвора. І серце моє ще більше затужило. Я надав ходи. Прийшовши, я не застав сестри у монастирській церкві. Тоді пішов її до келії. Вона лежала не на ліжку, а на землі, на дошці, вкритій мішковиною. Замість подушки під головою була друга, скисно поставлена дошка. Сестра моя була дуже хвора, а коли побачила мене, то, не маючи вже сил встати, ледь підвела убогі свої постелі, щоб прийняти мене як єпископа з почестю. Я підійшов до неї і заспокоїв, а вона тоді, піднісши свої руки до неба, сказала: «Дякую тобі, Господи Боже мій, ти сповнив моє бажання і дозволив братові відвідати рабу твою». Вона намагалася приховати перед нами тяжкість дихання, старалася усміхатися, щоб зменшити нашу журбу, і розмовляла з нами про речі, приємні для нас. Бесіда зайшла про святого Василія Великого. Я не міг опанувати себе при згадці про святого брата, на моєму лиці відбився смуток. Але вона, натхнена високими думками, говорила до нас таким піднесенням і придивні діла Божі, що стосується всіх сторін нашого життя, що душа моя, підкоривши всі природні почуття, підносилась до неба. Я не міг надивуватися, як вона у гарячці, що позбавила її сил, могла зберегти цілковиту свободу думкою, як йов, що вкритий ранами думкою, постійно підносився до неба. Вона глибоко, зріло говорила про наше життя, про мету, для якої народжуємося, про смерть, в якому колись одягнемося наше тіло. Слова текли з уст, як вода з джерела. Під кінець вона сказала мені: «Пора тобі, брате, відпочити після далекої тяжкої дороги». Та який міг бути відпочинок після такої розмови? Однак я послухав і пішов у сад, сів у тіні дерев. Видіння моє про мощі прояснилося. Я розповів про нього кільком особам, що були поруч. Потім знову пішов до неї, не бажаючи марнувати на дрібниці цінні хвилини життя. Вона стала розказувати про все, що пережила. Розповідала так, немовби читала з книги, перелічила всі добродійства, якими Господь наділив батька і матір, і усю нашу родину, подякувала йому зі щирого серця за його милість. Я почав розповідати, скільки мені довелося пережити в вигнанні та про інші печальні турботи Христової Церкви. Вона сказала мені: «Не нарікай, всі незгоди є ніщо порівняно з ласки і добродійства, якими Бог наділив тебе, а наділив тебе більше, ніж твоїх батьків. Наш батько прославився серед своїх краян, але його ім'я не перейшло межі Понто, а твоє ім'я широко відоме, так що церква просить тебе, аби між ними заводив порядки. Пізнай цього Божу любов і наслідок молитов наших батьків». Я відправив всеночні молитви і трохи відпочив. Я уже встав ранок з вигляду сестри, я зрозумів, що цей ранок для неї останній. Гарячка забирала в неї рештки сил. Душі моїй постало два почуття – жаль, або ж умирала моя люба сестра, і подив від того, з яким невимовним спокоєм вона чекає свого кінця. Сонце вже схилилося до заходу, вона перестала говорити з нами, склавши руки і непорушно звернувши погляд вгору, вона розмовляла з Богом солодко і тихо. Я з трудом розбивав її слова: «Господи, Господи, ти віддали від нас боязнь смерті, бо з кінця нашого дочасного життя робиш початок життя вічного. Ти сном смерть, на яку мить, упокоїш наші тіла і знову розбудиш її трубою ангела. Як скарб ти доручаєш землі наші тіла і зажадаєш їх колись назад, тоді смертне і безобразне тіло заміниш у безсмертне і прекрасне. Ти відкупив нас від гріха і загибелі,
Ти сокрушив ворота аду, ти поборов силу смерті, відкрив нам дорогу до Воскресіння. Господи Боже вічний, до Тебе я прив'язалася з дитинства, Тебе полюбила всіма силами душі. Дай мені світло ангела, щоб довів мене до місця спокою, до життя святих. Ти простив одного з розбійників, що висів на хресті. Щойно він звернувся до Тебе, помини мене в царстві Твоїм. Нехай вічний морок не віддалить мене від Твоїх вибраних. Нехай щаснуть перед тобою мої гріхи. Ти прощай смертне, прости гріхи, які я вчинила через слабкість природи словом, думкою, що полишається тіло, я звільнилась від усякої скверни, щоб ти прийняв мою душу, як приємний запах перед тобою. Після молитви вона ознаменувала Христом очі, вуста і своє серце. Коли стала смеркати і несла світло, вона відкрила очі і сказала, що хоче читати всеночну, але голос її вже змінився. Однак вуста повторює слова молитви. Скінчивши, вона намагалася піднести руку, щоб перехреститися, а з грудей вирвався довгий і глибокий видих, і життя її закінчилося разом із молитвою. Святий Григорій, сповнюючи волю покійної, закрив її очі, а монахиня гірко заплакала. Погасло світло очей наших, віднятий світ, що йшов перед нами, упала підпора немічне, зникла охорона хворих. Святому Григорію ледве вдалося заспокоїти їх біль, і тоді стала співати псалми. Тіла не було, що прибрати, бо покійна ніколи не мала зміни одягу, лише те, що в ній волосяниця, полотана, ряса і мантія. Святий Григорій волів загорнути тіло покійної у свій плащ, а поверх накрити мантію її покійної матері. Лице святої після смерті засяяло незвичайною красою. Натовп народу постійно збільшився, кожен хотів помолитися біля мощей святої. Прибув єпископ зі священниками, почалося богослужіння. Наступного дня святий Григорій, єпископ Араксій та інші священники взяли домовини на рамена, попереду йшло духовенство зі свічками. На похороні був такий здвиг народу, що трудно було пропхатися. До гроба батьків святої було далеченько, одна римська миля – тіло поклали біля мощей святої Емілії. Після похорону святий Григорій припав до гробу, поцілував землю та зажурений і заплаканий, тішаючись лише святими життям і святої смерті своєї покійної сестри, повернувся додому. Над гробом святої поклали напис, автором якого є Григорій Богослов. Його зміст такий – ось пам'ятник знаменитої дівиці. Ти, що то будеш читати, мабуть, чув про Макрину, старшу дочку великої Емілії. Вона ховалася перед кожним чоловіком, тепер її прославляє і слава її широко є відома. Що за життя Бог наділив її ласкою творити чуда? Одну дівчину, що була сліпа на око, преподобна Макрина поцілувала і дівчина порозріла. Таких чуд було більше. Під час голоду вона помножила пшеницю, призначену для бідних, а своєю молитвою проганяла бісів. Сьогодні свята молиться за нас перед престолом Всевишнього. Усім серцем ти, преподобна Макрино, полюбила доброго Бога, і, взявши його святий хрест на рамена, охоче пішла за ним, тим-то знайшла ти прощення провини.